Служба безпеки України нейтралізувала потужне злочинне угрупування в Одесі, яке пішло на співпрацю з ворогом. Зрадники хотіли приєднатися до окупаційної влади в разі захоплення міста окупантами. Під час спецоперації СБУ і Нацполіції затримали і лідерів, і членів цих злочинних угрупувань, серед яких відомі у кримінальних колах Еміль Варшавський і Пайзулаєв. До того ж у банді був і іноземець, якого уже видворили з країни. Колаборанти підтримували зв'язки із представниками РФ, доповідали їм про ситуацію в регіоні, а також тероризували та залякували місцевих жителів. За інформацією СБУ, викриті особи повинні були полювати на правоохоронців, а також патріотично налаштованих активістів. Частину своїх спільників лідери угруповання записали до лав тероборони, щоб збирати інформацію про наміри та позиції українських військових на Одещині.